Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Національний марафон триває. В ефірі підсумковий випуск новин. Мене звати Олена Морозова. Далі про головні події. Міжнародні спонсори війни. Які компанії продовжують торгувати на Росії? ДБР повідомило про підозру львівському бізнесмену, компанія якого є одним з найбільших постачальників Міноборони. Друга війна за життя. Як 96-річна Стефанія Капровська пережила Другу світову та тікала з рідного Оріхова вже під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Також дивіться про таке. Цивільні об'єкти Харкова та Одеси знову під ударом. Після першого взриву ми вибігли з своїх пасажей, магазинів. Пошкоджені житлові будинки і об'єкти інфраструктури, поранені цивільні. Коли вони працюють, ворог замовкає. Вуха всі. Вуха! Гарвата! Постріл! Як артилеристи 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на Солидарському напрямку нищать живосили окупантів та їхню техніку. Коли працюємо, вони мовчать. Тільки у нас якісь там буквально пару минут там чогось там збою, все вони дають. Конфіскація російських активів. Лише в Євросоюзі заморожено біля 211 мільярдів євро. США та ЄС готуються вилучити заморожені на початку повномасштабного вторгнення кошти РФ. Це буде колективне рішення Заходу. У Москві погрожують Заходу судами. Чи вдасться передати Україні кошти та в які терміни? Машиністки, електрослюсарки та гірничі майстрині. Канатна дорога, вона за допомогою таких вагоніток розшиває обладнання або під лаву, або наверх. Як понад півтисячі шахтарок працюють на копальнях «Павлоградвугілля». Сьогодні, ну скажімо так, в шахті безліч напрямків, де може працювати жінка. В забій задля ексклюзивного репортажу спустилася і наша знімальна група. Ворог годину обстрілював Херсон. 37-річний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Також в автівці від отриманих поранень загинув 65-річний водій. А у літньої жінки діагностували контузію. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Гатили по Дніпровському району міста. Пошкоджено гараж та будинки у приватному секторі. Троє людей постраждали і в Береславі на Херсонщині. Поранення отримало подружжя, яке під час ворожої атаки знаходилося у власному будинку. Ще одному чоловіку уламком ранило руку. Він отримав вибухову травму. Окупанти скинули керовану авіабомбу по селу Малий Бурлук Куп'янського району. Вдарили по адміністративній будівлі. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Загинула жінка. Внаслідок отриманої травми 10-річному хлопчику ампутували кінцівку. Уламкові поранення отримала і дівчинка. Пошкоджено також житлові будинки. А увечері 16 січня російські війська завдали ударів по Харкову двома ракетами С-300, які випустили з Білгородської області РФ. За даними Харківської міськради, серед пошкоджених будівель – 19 житлових будинків. Постраждали 17 цивільних. Катерина Кусмарова побувала на місці влучань. На місці прильоту працюють профільні служби та волонтери. Дві ракети, які росіяни запустили по старій частині Харкова увечері 16 січня, зруйнували триповерхову нежитлову будівлю та споруди поряд. Ми зараз заміряємо вікна, то що нам потрібно знати кількість, яка нам потрібна матеріалу для цього всього. Зараз будемо зачищати це все. От потім на швидкий монтаж будемо кріпити ОСБ, і так само поверх за поверхом будемо зашивати ці вікна. У цій будівлі до початку повномасштабного вторгнення планували відкрити приватну лікарню, проте завадили окупанти. На момент удару всередині знаходились дружина і чоловік, охоронці. Ну, накрила їх, потолок упав, звалився на них, на їхню кровать. Ну, так, вроді, все з ними добре. Внутрі, можна сказати, нічого не постраждало, тому що ми до війни планували робити ремонт цьому будинку. Неподалік живе Наталія. Каже, врятували метрові стіни. Взрив дуже сильний.
Вибух був дуже сильний. Я лежала на дивані, ледь не впала. Злякалась. Потім другий вибух. Я тоді вискочила в коридор, зачекала. Більше вибухів не було. Сергій напередодні увечері пішов на прогулянку зі своїми собаками. Коли повертався додому, почув потужний вибух. Чоловік не постраждав, проте один з його улюбленців злякався і втік. Довелось шукати. Спалах, вибух, на землю. Піднімаємось, нічого не чутно. Туман, собаки. Ну а що ще? Складно пояснити. Шок. Але ми спокійно поставились. Просто шок. У нас собака дійсно втекла. Маленька собака. Ми її шукали. Ще одному псу осколок подряпав голову. Сєвєр, сидіти. От на лобі. Уламок. Ну, хлопець сміливий, боєць, не розгубився, не втік. Зруйнований і медцентр для вагітних. Постраждали пацієнтки. Було виконане оперативне втручання з приводу обробки. Ну, це називається хірургічна обробка уламкового перелому черепа. Вона важка. І друга жінка, яка просто отримала черепно-мозкову травму, яку не оперували, теж в важкому стані. Є ще важка жінка 46-го року народження, яка отримала отруєння продуктами гріння. Там була ще пожежа. Загалом у Харкові внаслідок атаки травми отримали 17 людей. Госпіталізовані жінки, переважно пацієнтки центру. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада». Для підсумків єдині головне. Вночі російські окупанти атакували Одесу, спочатку ударними дронами, а вже на ранок обстріляли область ракетами. Протягом майже 3 годин сили оборони відбивали ворожу атаку, і 11 дронів вдалося знищити ще на підльоті до узбережжя. Більшість упали в море, але уламками кількох збитих шахедів понівечено житлові будинки, крамниці та автівки. Поранення отримали 3 людей. Проте, як місто пережило черговий обстріл, в матеріалі Світлани Довжук. Посеред ночі одесити прокинулися від потужної вибухової хвилі. Майже всі вікна в цьому будинку повилітали. Спалахнула масштабна пожежа. Люди вибігли на вулицю. Мене дитина, мене собаки побігали. Я ще останній шоковий момент, тут я її шукала. Це було жахливо. У мене все впало, у мене потолок впав. Ось в мене зараз я йду розгрібати цеглу, цемент. Все, я не можу зайти навіть у кухню. У дворі палала газова труба і 4 припарковані автівки. 130 мешканців будинку довелося одразу евакуювати, допоки рятувальники не загасили пожежу. Вибігали з нашою сусідкою, ледве врятувались, тому що там дуже сильно постраждали деякі квартири. І ось якраз за 30 секунд до того, як там велика така воронка, типу кратеру, ми майже там були, ми в іншій квартирі затримались, тому що ховались. І від цієї воронки мені на 4-й поверх в мою спальню просто декілька кілограмів землі отак засипалось. Саме в цій квартирі був епіцентр пожежі після влучання. Вогонь знищив абсолютно все. До каменю прогоріли навіть стеля та стіни. Але, на щастя, господарів цю ніч не залишалися вдома, адже поїхали до друзів у гості. За даними військових, ворожі дрони заходили з акваторії Чорного моря на критично низькій висоті. Робота сил протиповітряної оборони відбувалася в надзвичайно складних умовах. Навіть вдячні за довіру силам протиповітряної оборони, ми просимо всіх переходити в укриття, тому що наслідки бойової роботи інколи можуть завдавати не меншої шкоди, ніж безпосереднє влучання самого об'єкту ураження. Всі дрони атакували з акваторії Чорного моря. Через масований обстріл півсотні будинків залишилися без тепла. За добу енергетики обіцяють відновити пошкоджені тепломережі. Поки одесити вже шукають прихисток у родичів та друзів. Газ вимкнено, вода, світло тільки залишилося, опалення підірвано. Шахет потрапив і зруйнував підведення тепломереж. Опалення невідомо, коли полагодять. Дітей відправили до сестер і займатимемося, щоб квартиру відновити більш-менш. Мешканці прибирають уламки в понівечених квартирах біля будинку намет ДСНС. Були люди, які були дуже в сильному шоковому стані. І вже десь година знадобилася рятувальникам, щоб повністю ліквідувати пожежу. Далі вони здійснювали обхід по квартирам для того, щоб впевнитись, що там нікого немає і ніхто не потребує допомоги.
Крім атаки на обласний центр, росіяни вдарили і по області. Ворожі ракети поцілили по сільськогосподарському та аграрному підприємствам. Приміщення для утримання худоби та заготівлі сіна повністю зруйноване. Люди не постраждали. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». На Дніпропетровщині захисники неба знищили керовану авіаційну ракету Х-59. Про таке повідомили у повітряному командуванні «Схід». Перед тим у Дніпрі пролунав вибух після оголошення в області повітряної тривоги. У повітряних силах Збройних сил України повідомили про ракету в напрямку Дніпра. ДБР повідомило про підозру львівському бізнесмену, компанія якого є одним з найбільших постачальників Міноборони, а також 5 представникам цієї організації, повідомила прес-служба бюро. Прізвищ не називають. У ЗМІ ж припускають, що йдеться про бізнесмена Ігоря Гринкевича. Компанія уклала 23 договори на постачання одягу та білизни для військових на більше ніж 1,5 мільярда гривень. Як з'ясували слідчі, продукція виявилася неякісною. До виконання оборонних замовлень залучили підконтрольні бізнесмену підприємства, що раніше займались будівництвом і не мали необхідних виробничих та складських потужностей. Проведення експертизи показали, що державі завдано шкоди на майже 1 мільярд гривень. Кримінальну справу відкрито за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах, здійснене в умовах воєнного стану». Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І вже увечері стало відомо, що Міністерство оборони подало до ДБР заяву про визнання їх потерпілою стороною у справі проти компаній, пов'язаних з підприємцем Ігорем Гринкевичем. Тут також наголосили, у кінці минулого року міністерство розірвало контракт про постачання харчів для ЗСУ. А вже 16 січня Міноборони через Прозоро оголосило інший конкурс щодо укладення нового контракту за процедурою прямих договорів. Артилеристи 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» без перестанку вибивають російські війська з нашої території. Працюють на гарячих напрямках Соледара, Бахмута та Куп'янська. На позиції до майстрів пострілів та влучань, аби вживу побачити роботу розрахунків артилерії, завітала наша кореспондентка Софія Чолос. 40-61, 40-61, один осколок на заряді, третьому вогонь. Вуха, вуха всі. Гарвата! Зараз ми знаходимося на позиціях розрахунку гармати, де 30, і якраз про активність боїв свідчить кількість відстріляних гільз. Хлопці кажуть, що настріляли за добу от таку кількість у бік ворога. Не за тих, він наоборот, чи вони вже всі сили приложують, що наоборот зараз стає жаркіше, чим це. Тим само більше це безпілотники. Раніше їх не було, трошки була стволка, працювала гради, то ми ще могли, а зараз все безпілотники. То в кожного у нас батарея контузії, все кожного. То ж артилеристи, вони, ви знаєте ж. Ми пускали один снаряд, вони по нас 40-50 пускали. Як всі каже, одна гармата, то їх 10. Під час роботи не зволікають. Кожен вдалий постріл із гармати допомагає нашим піхотинцям. Так і реалізуються успішні наступи. Напрямок у нас постійно один, просто напрямок стрільби міняється, в залежності, де потрібна наша допомога. Координати цілі зазвичай отримують зі штабу, а от побачити результат своєї роботи вдається не завжди. А на словах там буває, приїжджаєш, вітають, там руку тиснуть, молодці, а ти не знаєш навіть там влучив, не влучив. А тобі кажуть, та ви там навели шороху, красавце. Буває таке. У розрахунку всі добровольці, каже командир, розпочали свій шлях під час боїв за Київщину, Житомирську область і далі рушили на Донеччину. Перші часи в нас такої техніки не було, вся була стара. Зараз трошки появилися вже підтримки з Європи, та й вже, як каже, це і все одно, але бачите, що ми не вічні, та й вже нас мало, треба би хотілося трошки замінити. Розмови про родину та дім не стихають і під час перепочинку у бліндажі, і за роботою. Нещодавно Граніт вперше з початку Великої війни побачив свого онука. Тепер подумки повертається до цього моменту. Я вже попросив, кажу,
Дідо служить без замечань, дідо служить все, кажу, то вже хоч раз покажу одну просьбу виконати. Питань немає, пустив мене 2 листопада, поїхав. Повага від цивільних під час поїздок додому мотивує та змушує рухатись вперед, каже Граніт. Я приїхав, то шофер маршрутки Щенюців їхав до надвірної, навіть кав мені взяв, знаєте, приємні гроші не хотів брати, як правда кинув, кав за те, що ви поважаєте воєнних. Щоб швидше побачити рідних, із запалом беруться до роботи та нищать ворожу техніку та живу силу. Відступати ми не збираємося. Звісно, додому хочеться. Ми всім розуміємо, прийшли сюди добровільно, ніхто нас не тягнув. Розуміємо, чому ми тут. І нам потрібні тільки снаряд. Тобто впевненість в перемозі у нас є, бажання працювати є. От БК би побільше. Після того, як виконали завдання, переміщуються у бліндаж. Завжди є загроза, що ворог вирахує їх геолокацію і почне вести зустрічний вогонь. З Донеччини Софія Чола, Сергій Кісільов, Борис Бондарчук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан готовий підтримати рішення ЄС про виділення Україні 50 мільярдів євро. Про це пише американське видання «Політико» з посиланням на дипломатів і чиновників в Брюсселі. За їхніми даними, угода може бути укладена в найближчі кілька тижнів, ймовірно, на саміті 1 лютого. Компроміс включатиме певні поступки Угорщині для того, щоб Орбан міг заявити про перемогу своїм виборцям, пише «Політико». Повторне вето Будапешта спонукатиме інші країни Євросоюзу до застосування 7 статті. Вона передбачає призупинення права голосу Угорщини в ЄС. Близько 300 мільярдів євро російських державних активів можуть піти на відбудову України. Білий Дім підтримав відповідний законопроєкт. Про це написало американське агентство Bloomberg із посиланням на власні джерела. Робота над законопроєктом нині триває в Конгресі США, де його готуються винести на голосування. Рішення про передачу активів Росії планують розглянути і на засіданні групи 7 до 2-ї річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Чи вдасться передати Україні кошти та в які терміни? Дивіться далі. 200 мільярдів євро. Приблизно стільки російських грошей зберігається на території Євросоюзу. Вони у банках, готівкою, в цінних паперах. І це не кошти приватних осіб, винятково державні активи. Їх Москва тримала в Європі, бо це надійно і приносило хороші відсотки доходу, пише Financial Times. Однак використовувати їх зараз Росія не може. Активи заморожені, як стверджують у Брюсселі, до припинення Кремлем війни та виплати Україні репарацій. Загалом йдеться про суму в 300 мільярдів євро у світі, з них 200 мільярдів євро в Європі, всередині ЄС. Найбільше реалістичне рішення – використати відсотки від цих заморожених активів, і ми працюємо на юридичному рівні, щоб ці активи використовувалися для підтримки України. Для порівняння, за рік до повномасштабного вторгнення у 2021-му Росія витратила на свої збройні сили майже 40 мільярдів євро. Тож заморожених у світі активів Кремлю вистачило б на 8 років утримання армії. Однак, схоже, на Заході мають на них інший план. На мою думку, якщо ти щось зламав, то плати. Якщо росіяни зламали, вони мусять за це заплатити. І один зі способів це зробити – якраз через ці активи. Ми маємо переконатися, що для цього є юридична база. Ми працюємо над можливістю конфіскації. Конфіскувати суверенні активи держави не так і просто, стверджують у Вашингтоні. Це складна юридична процедура з низкою ризиків. Я думаю, якщо рішення буде прийняте, воно буде колективним. Але, на мою думку, вважати, що це стане панацеєю або відбудеться дуже швидко – неправильно. В Євросоюзі більш оптимістичні. Міністр фінансів Бельгії вважає, що ухвалити рішення можна досить швидко. Ми проаналізували пропозиції Єврокомісії та високого представника, отримані в грудні, і підтвердили наші рішучі зобов'язання щодо швидкого їх виконання. Робота на технічному рівні розпочалася, і ми прагнемо досягти швидкого прогресу у питанні заморожених активів. Тим часом у самій Росії замороження та конфіскація західних активів відбувається дуже просто. Самі держави ЄС не зберігали свої активи в РФ, однак до повномасштабного вторгнення там працювало чимало західних приватних компаній. За даними «Нью-Йорк Таймс», Кремль захопив усі їхні кошти та активи, як готівкою, так і в банках.
Кошти західних компаній, які не залишили російський ринок, застрягли у самій РФ. Йдеться про понад 18 мільярдів доларів прибутку за 2022 рік, які, по суті, було заморожено Кремлем. Однак у Кремлі подібне беззаконня не визнають. Прес-секретар Путіна Пісков каже, що РФ нічого не конфіскувала, однак готова піти на цей крок у відповідь на дії країн Заходу. Агентство Bloomberg із посиланням на власні джерела пише, Росія розробляє судовий позов проти США та ЄС. Наразі Банк Росії наближається до укладання угоди з міжнародними юридичними компаніями, які представлятимуть інтереси РФ у разі судового розгляду. Влада Росії також замовила експертні висновки з аналізом відповідного законодавства за кордоном та прецедентів за кордоном. Співрозмовники видання у Москві впевнені, що розгляд справи в судах перешкодить будь-якому переказу коштів в Україну, навіть якщо Росія не зможе повернути контроль над грошима. Адміністрація американського президента Джо Байдена підтримала законопроект про конфіскацію російських активів та передачу їх на відбудову України. Про це пише агентство Bloomberg. За його даними, це питання зараз розглядають у комітетах Конгресу, щоб потім винести на голосування. Ймовірно, конфіскацію російських активів також обговорять на засіданні групи Семи до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії. У самих Сполучених Штатах з цього приводу існує широка двопартійна підтримка і демократів, і республіканців. Олег Зінченко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Заморожені російські активи у випадку їхньої конфіскації використають на відновлення України. Про таке заявив президент Володимир Зеленський в Давосі на зустрічі з міжнародною медіарадою. Зеленський також наголосив, що не можна ділити кошти на державні російські і на приватні. У відповідь на запитання, що ж усе-таки станеться, якщо Україна не отримає очікуваної допомоги, наголосив, що це призведе до ще більшої смертності серед українського населення і спричинить глобальну кризу у світі. Якщо чесно, я би не радив нам всім експериментувати, бо це страшний експеримент затягувати з тією чи іншою допомогою. Проблема в тому, що ми навіть іноді називаємо допомогу допомогою, тому що не всі, на жаль, усвідомлюють, що це безпека не тільки України. Так, в більшості своїх українських людей. Але це безпека європейського континенту і буде мати вплив, безумовно, на безпеку на всіх континентах. У швейцарському Давосі світові лідери обговорюють майбутнє України та загрози від Росії для демократичного світу. Там триває світовий економічний форум, де напередодні виступив президент Володимир Зеленський. А сьогодні слово взяли очільник Франції Еммануель Макрон, держсекретар США Ентоні Блінкен, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А от більше подробиць дізнаємося від нашої колеги з Радіо Свобода Олена Абрамович. Вона наживо з Брюсселя. Олено, вітаємо тебе, бачимо. Тож розповідай, які настрої світових лідерів і чи є якісь домовленості, результати форуму? Вітаю, колеги, доброго вечора. Ну, власне, цей форум – це насамперед майданчик для дискусії, але дійсно двосторонні зустрічі, які паралельно відбуваються за зачиненими дверима, теж дають певні результати. І першою такою домовленістю, яку отримала Україна, стало погодження з керівництвом Швейцарії, що саме ця країна займається, власне, організацією глобального саміту миру, на якому мають зібратися світові лідери. І не лише Заходу, але й глобального Півдня. Хочуть там також бачити і Китай. А це будуть перемовини, на яких буде узгоджуватися форма миру від українського президента, яка, нагадаю, налічує 10 пунктів і передбачає повне повернення українських територій до стану 1991 року. Держсекретар США Ентоні Блінкен тим часом під час обговорення України визнав, що наразі не бачить ознак з боку Росії йти на мир. Сказав, що для цього у Москві має бути готовність сумлінно вести переговори, ґрунтуючись на тих принципах, які Росія, власне, порушила. Це територіальна цілісність, суверенітет, незалежність, і запевнив про підтримку від Заходу за будь-яких сценаріїв та обставин. Ми бачимо, яке може і має бути майбутнє України, незалежно від того, де саме будуть проходити лінії. Це майбутнє, де вона міцно стоїть на своїх ногах у воєнному, економічному та демократичному плані. І кожна з цих речей взаємопідсилюючи. У воєнному плані 30 країн об'єдналися, взявши на себе зобов'язання перед Україною допомогти їй сформувати сили на майбутнє, щоб протистояти будь-якій майбутній агресії.
Французький президент тим часом під час свого виступу сказав, що Європа має об'єднати свої зусилля, щоб не відбувалося по той бік океану. І напередодні свого виступу в Давосі він посилив позиції з підтримки України, а в Парижі оголосили, що відправлять до України нову партію 40 крилатих ракет великої дальності «Скальп», а також сотні бомб. А в лютому Еммануель Макрон також планує особисто проїхати до Києва, щоб фіналізувати безпекову угоду. Ну, а міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав західних партнерів повірити у свою власну здатність протистояти Росії без допомоги США. І нагадав також партнерам про низку успіхів України в боротьбі з російською агресією. Ми завдали їм поразки 2022-го на землі, 2023-го – на морі. І ми повністю зосереджені на тому, щоб здолати їх і в повітрі 2024-го. Тож давайте сфокусуємось на тому, щоб перемогти у війні, а не шукати аргументів, які я, за всієї поваги, вважаю штучними, чому ми не можемо цього зробити. Ну і повертаючись до роботи в Давосі поза сценою, то український президент провів низку двосторонніх зустрічей. Щоправда, з китайським прем'єром йому так і не вдалося зустрітися, але переговорив з генсеком НАТО, президенткою Єврокомісії, очільниками Бельгії, Польщі, делегацією зі США тощо. Від Урсули фон дер Ляєн, очільниці Єврокомісії, отримав, зокрема, обіцянки прискоритися з початком скринінгу українського законодавства. Це один із етапів в рамках початку переговорного процесу про членство України в Євросоюзі. В Єврокомісії, власне, сьогодні підтвердили, що така робота вже розпочалась. Колеги. Олено, дякуємо за інформацію. З нами на зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Розповіла деталі по світовому економічному форуму. Наразі те, що стосується конкретно України. Обережно. Міжнародний спонсор війни. Майже півсотні компаній внесли до такого переліку. Найбільше з Китаю, повідомили в НАЗК, однак є і з інших країн. Зокрема, американська компанія PepsiCo, яка продовжує працювати в Росії, заборонила згадувати у своїй рекламі Збройні сили України та війну проти нашої держави. Які компанії продовжують заробляти на крові українців? Та як з цим борються, знає наша кореспондентка Карина Подлинко. Цю петицію майже місяць тому на сайті президента створив Роман Кошляк. Чоловік хоче, щоб на полицях магазину маркували товари, які не вийшли з російського ринку, як міжнародних спонсорів війни. І вже за кілька днів вигадав дизайн наліпок і самостійно розміщує їх у магазинах. Просто от я лежав такий, повітряна тривога, я такий, ракета. Її хтось купив, хтось заплатив за це гроші. От є міжнародні спонсори війни. Я не хочу їм давати жодної копійки. Я почитав, у мене зір не ідеальний, то навіть в очках буває неможливо вичитати. Реакція працівників магазину буває різною, каже Роман. Деякі магазини знімають вночі тихенько, коли я не бачу. Деякі знімають активно, деякі викликають поліцію. Деякі працівники, вони зі мною погоджуються. Із початку повномасштабного вторгнення НАЗК запровадило перелік міжнародних спонсорів війни. Нині до нього вже внесли 49 компаній. Найбільше походить з Китаю, на другому місці – Сполучені Штати Америки, решта – переважно з країн Європейського Союзу. Кожного тижня ми поповнюємо цей перелік. Хтось може спитати, чому не частіше. Аналіз деяких компаній займає години, а деяких – місяці. І це компанії «Метро», відомі в Україні, Ашан, PepsiCo. Разом з PepsiCo 1 вересня ми внесли і Марс, компанію, Монделіз. На початку повномасштабного вторгнення міжнародні компанії почали говорити про вихід з ринку РФ. Зокрема, у березні 22-го компанія PepsiCo заявила про призупинку продажів та капітальних вкладів. Та попри заяву, продовжила працювати. Більше того, чистий прибуток компанії в РФ за 2022 рік зріс на 333%, а це до понад 500 мільйонів доларів. І виплатили Кремлю близько 115 мільйонів доларів податків. Компанія має в Росії 19 заводів наразі і більше 20 тисяч співробітників. Крім того, що рятує там Росію десь від безробіття, ситуацію дає роботу росіянам. Це ще й такий, знаєте, символ, що, мов, дивіться, ми міжнародна транснаціональна корпорація, відома на весь світ, ми працюємо у вас в Росії, значить ви нічого поганого не зробили.
І от торік восени ініціатива «Before Ukraine», яка відстежує присутність міжнародного бізнесу в Росії після повномасштабного вторгнення в Україну, провела дослідження. Згідно з ним, PepsiCo заборонила згадувати про російську агресію у своїй рекламі, причому в самій Україні. Ця компанія стає інструментом пропаганди в замовчуванні війни Російської Федерації. Навіть якщо їх і виключать з цього реєстру, вже зараз, після цих скандалів, які відбулися, ну, на жаль, їм доведеться дуже довго відновлювати репутацію, оскільки громадяни дуже болісно сприймають подібні кроки від суб'єктів господарювання. Ми також направили запит до PepsiCo, щоб дізнатись, чи підтримує компанія в Україні позицію власників. Однак відповіді на момент виходу матеріалу в ефір не отримали. Не відповідають там і на дзвінки. Контактів прес-служби на офіційному сайті, крім електронної пошти, немає. Тож телефонували на гарячу лінію. Вас вітає PepsiCo, що представлено в Україні компаніями Сандора та Вімбільдан Україна. Насправді реакції є у кожної компанії. Хтось надсилає листи, хтось вирішує ігнорувати, хтось вдається до тиску на свої уряди, бо ми ж розуміємо, що такі міжнародні корпорації, вони мають свій вплив. Торік у листопаді до переліку потрапила й швейцарська компанія Nestlé. Її прибуток від російського ринку становить лише трохи більше 2% від діяльності всієї корпорації. За 9 місяців 2023 року компанія імпортувала до Росії напівфабрикатів та сировини на 271 мільйонів доларів. А торік у квітні керівництво Nestlé Росія звернулося до Мінфіну з проханням вжити необхідних заходів для обмеження відкритого доступу до результатів діяльності та фінансової звітності дочірніх компаній. У жовтні 2022 року компанія під виглядом сухої молочної суміші завозила на територію Росії технічне обладнання, про що свідчить судове провадження арбітражного суду міста Москва. Тобто компанія завозить не лише сировину для товарів первинної необхідності, а й намагається приховано направляти до Росії технологічне обладнання для розвитку власного бізнесу. І вже 4 січня до переліку міжнародних спонсорів війни внесли ще одну компанію – «Вічунай Груп». Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну представники обіцяли – підуть з ворожого ринку впродовж 3-4 місяців. Натомість й досі не зупиняють свої потужності у РФ, шукають нових працівників та сплачують податки до держбюджету країни-агресорки. Виробничий комплекс ТОВ «Вічунай Русь» є найбільшим підприємством «Вічунай Груп», на якому працюють 1500 працівників. Його чистий прибуток за 2022 рік збільшився на 156% – до 20 мільйонів доларів США. Дочірня компанія «Вічунай ТОВ Балтко» надає там послуги з перевезення продуктів рибної кулінарії, рибної переробки, сурімі і морепродуктів. Її чистий прибуток за 2022 рік становив 2,5 мільйонів доларів США. У НАЗК кажуть, у деяких випадках компанії можуть навіть допомагати з мобілізацією росіян. Компанії мають віддавати списки своїх працівників до військкоматів. Ну, далі ми знаємо, що з цими працівниками відбувається. Були такі компанії, які, наприклад, знаєте, є корпоративні бусики, вони зранку сідають, їх же ж відвозять. Було таке, у нас є така інформація, що вони сідали в ці бусики і їхали прямо в воєнкомат. Компанії їм просто допомагали потрапити на війну в Україну. Та є й такі, які після внесення до списку йшли з російського ринку. Зараз ми маємо вже 5 компаній, які було виключено з переліку міжнародних спонсорів війни. Це троє грецьких перевізників, які перестали транспортувати російську нафту. Це ірландське Peninsula Petroleum, це британський виробник паперу та пакування, який також продав останній найбільший завод в Росії. Тобто вони обирають цінності демократії і свободи. Кожна із компаній сьогодні, яка потрапила до відповідного реєстру, вона намагається вплинути на власну владу, аби її звідти прибрали. Але для того, щоб її звідти прибрали, ця влада має щось зробити. Перелік міжнародних спонсорів війни не має юридичних наслідків, лише репутаційні. Та після потрапляння до списку компанії можуть втратити не лише репутацію, а й гроші. Зокрема, компанія «Мондиліз» так втратила понад 2,5 мільярди доларів в акціях, зазначили у НАЗК. Карина Подлинко, Максим Масленіков, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Thank you.
Незважаючи на воєнний стан, Кабмін скасував мораторій на оплату житлово-комунальних послуг. Тепер боржникам накладатимуть штраф чи пеню, або ж навіть відключатимуть послуги. 96-річна жителька Запорізької області двічі за життя втратила свою домівку. Спочатку жінку депортувала радянська влада, тепер зруйнувала дім російська. Машиністки, електрослюсарки та гірничі майстрині. На фронт пішло понад 4 тисячі гірників, і через дефіцит кадрів на ці посади почали набирати жінок. Перерваний політ. Роковини загибелі у броварах керівництва МВС. 18 січня минулого року міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та його команда потрапили в авіакатастрофу. Того дня загинуло 14 людей, серед них одна дитина. Слідство встановило порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Як живуть рідні та знайомі загиблих через рік після трагедії, дізнавалася Олександра Кулібаба. Це французький гелікоптер «Супер Пума» борт 54. Для нього ці секунди польоту стануть останніми. Того ранку, 18 січня, над Броварами ріснів густий туман. Гелікоптер, на борту якого було керівництво МВС, летів у відрядження. Над житловими будівлями Броварів вертоліт втратив керування, впав, зачепив дитячий садочок, житлові будівлі поруч та автівки. На борту гелікоптера було 10 людей. Серед них міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович, помічники та три члени екіпажу ДСНС. Денис Монастирський – політик нової епохи, нетиповий керівник та етичний лідер. Таким його пригадують колеги. Це була команда мрії. Ми пройшли перший рік війни без страху і з таким відчуттям того, що ми робимо дуже правильні речі. Денис Анатолійович був лідером нової доби. Його лідерство було основане на абсолютній людиноцентричності. Він був надзвичайно людяною, доброю людиною. Колеги згадують, на свою посаду міністра внутрішніх справ Денис Монастирський заступав з неабиякою відповідальністю. Я можу сказати, що прийняв найскладніше рішення в своєму житті – відповісти так на пропозицію президента очолити Міністерство внутрішніх справ. Я бачу, наскільки він переживає. Це якраз перший момент, який показав, що людина не знаходиться в ейфорії. Він вже навіть в ті хвилини думав, кого він буде брати в команду, що він буде робити. Він надзвичайно переживав за результат. Спочатку повномасштабного вторгнення міністр приймав важливі рішення щодо оборони країни. Їздив на місця масових злочинів російської армії, а також брав участь в перемовинах щодо командирів захисників Маріуполя. Коли сталася ця трагедія, я, як і всі, переживаючи своє особисте горе, для мене було дуже шкода те, що в такий надскладний час для нашої держави не стало таких настільки відповідальних і професійних людей. Я зараз говорю не тільки про Дениса, тому що в нього була надзвичайно якісна, надзвичайно професійна, фахова команда. І коли йому доповідали, що там отримали танки, наприклад, на Звардійці якась частина. Він писав хлопцям, хлопцям видали, вони не їдуть. І тоді він включався. Він завжди перепровіряв інформацію, щоб був лимат не тільки від керівників, а й від простих людей. Від падіння гелікоптера на землі загинули 4 цивільні особи, серед яких одна дитина. Підійшла до вікна подивитися, що там летить. І в цей момент відбувся вибух. Почало все падати, дим, ми попадали, нас понакривало, жар, потім дим уже вийшов, ми побачили вікно і вилізли через вікно. Пані Руслана – керівниця пошкодженого садочку. Через дим та полум'я вибиралася однією з останніх. В ті хвилини думала тільки про дітей. Дуже багато просто людей, які повз проходили, небайдужі люди, перестрибували через забор і вели дітей в будинок навпроти, в квартири. І в церкву вели, подалі від території, тому що був дуже сильний дим. Нині про події річної давнини тут ще нагадують руїни. Проте садочок взялися відбудовувати і до кінця 2024 року планують закінчити роботи, щоб дітки та колектив скоріше повернулися до рідних стін.
Серед загиблих у трагедії – дружина та маленька донька пана Олександра. У той день чоловік завіз рідних до садочка та поїхав на роботу. Поїхав на роботу, а потім хвилин через 10 старша донька зателефонувала, каже, баба, садик горить. На територію садочка мене якби пригласили, так сказати. Я вже побачив там. Дружина не пізнав, а малюнку пізнав. Сережка. За рік слідчі ДБР провели десятки експертиз, опитали усіх свідків та відновили посекундно політ в день аварії. До роботи залучили іноземних експертів, зокрема і представника від компанії-виробника гелікоптера. Слідство встановило, що через складні погодні умови вертоліт змушений був виконувати політ на низькій висоті. Командир екіпажу побачив перешкоду – багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі і допустив зіткнення із землею. А сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. П'ятеро посадовців ДСНС України отримали підозри у службовій недбалості та порушенні правил безпеки польотів. Повітряне судно не мало дозволів виконувати всі інші види польотів. І також, як встановило слідство, командиру не було повідомлено метеорологічних даних про погодні умови по всьому маршруту запланованого руху і про вкрай несприятливу погоду над Броварами. За інформацією від ДБР, нині з матеріалами справи ознайомлюються підозрювані та потерпілі разом з адвокатами, а після цієї процедури обвинувачувальний акт буде направлено до суду. Олександра Кулібаба та Максим Кондратенко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдине головне». Відключатимуть комунальні послуги та накладатимуть штрафи. Кабмін скасував мораторій на припинення надання комірного споживачам через борги. Відтепер тих, хто не сплачує рахунки, чекатиме покарання. Тільки за 2022 рік, за даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, борги склали понад 40 мільярдів гривень. Даних за 2023 рік поки немає, але експерти кажуть, сума значно зросла. Та чи усіх українців стосується постанова, з'ясовувала Софія Куценко. У березні 22-го через повномасштабне вторгнення в Україні уряд ввів мораторій на припинення надання комірного населенню через борги. Тобто у разі несплати комунальних послуг споживачам продовжували надавати електроенергію, тепло, газ та воду і не накладали штраф. Та попри дію воєнного стану, нещодавно Кабмін скасував постановою дію цього мораторію. Відповідне рішення з'явилося на урядовому порталі 29 грудня. У ньому йдеться, якщо споживач має заборгованість, то комунальне підприємство може призупиняти послуги та накладати штрафні санкції. Вимкнення можливе лише за рішенням відповідних наглядових інстанцій. Зазвичай таким платникам телефонують, надсилають відповідні повідомлення, питаючи у них, а що сталося, з яких причин припинилася сплата за товар чи послугу. І розмови про вимкнення розпочинаються лише в разі, якщо платник не здійснює відповідну оплату за комірне впродовж там півроку, року, більше. Зростання заборгованості за комунальні – основна причина скасування мораторію, кажуть експерти. Компанії, що надають комунальні послуги, несуть грандіозні збитки. А це, у свою чергу, унеможливлює не тільки розвиток відповідних систем, а й утримання їх у належному стані. При цьому побутові споживачі заборгували у відсотковому відношенні набагато менше, ніж юридичні суб'єкти господарювання. Проаналізувати ті борги, які утворилися, зокрема, на ринку електричної енергії, то ми побачимо, що леву їхню частку складають борги суб'єктів господарювання. Великі споживачі та ті споживачі, які отримали в тому числі відповідно до рішень Кабінету міністрів право на відстрочку сплати або на призупинення сплати за спожиті товари і послуги. Водночас скасування мораторію не стосується тимчасово окупованих територій та тих населених пунктів, де ведуться бойові дії. Заборона також діє на припинення надання комунальних послуг, якщо будинок споживача був пошкоджений через війну, але за умови інформування про такі випадки. Вся країна знаходиться у стані війни, і сьогодні обстріл може бути де завгодно, і у Дніпрі, і у Києві, чи у Львові. Але ці міста, вони вже, мешканці цих міст, пов'язані
гасити борги за комуналку, платити у повному обсязі, тому що мораторії, точніше, тому що відміна мораторію не передбачає якихось обмежень. Наприклад, якщо брати там Дніпропетровську область, яка є прифронтовою, то той же Кривий Ріг, там вже можуть відключати комунальників, хоча він знаходиться у кількох кілометрах від зони бойових дій, ну, десятки кілометрів. У разі тимчасової відсутності мешканців в житловому приміщенні понад 30 календарних днів. Необхідно про це попередити постачальника комунальних послуг. Це має бути заява та документальне підтвердження в електронній або паперовій формі. Українці ж скасування мораторію сприймають по-різному. Ми і так платили обов'язково, тому що це комуналка. Ну як, живемо, значить треба й платити. Поки військовий час, цього не можна робити. 2700 пенсія, да? І 2300 за комуналку. Якщо б це зробили, певно, трошечки пізніше, десь певно з літа, бо того, що так зараз комуналка і не дешево коштує. Зараз іде війна, да? От. А як людям виживати? Може, когось і немає тут. А борги ростуть. Я плачу. Я один проживаю, то в мене достатньо. Я якось справляюся з цим. Водночас в Кабміні нагадують, в Україні триває програма субсидій. Нею можуть скористатися усі громадяни, які потребують підтримки від держави. На цей рік у держбюджеті на житлово-комунальні субсидії закладено 50 мільярдів гривень для 3 мільйонів українських родин. Це орієнтовно на 25% більше, ніж минулого року. Закликаємо користуватись цим інструментом адресної державної підтримки, адже субсидії не лише допомагають конкретним родинам, але й підвищують рівень оплат за комунальні послуги. Крім того, уряд забезпечив незмінність тарифів для населення на тепло, газ та електрику. Софія Куценко, Микита Воробйов, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». В її житті це вже друга війна. І вона вже втрачала рідний дім. Стефанія Капровська, уродженка Львівщини, пережила Другу світову, а потім 10 років була у вигнанні. Радянська влада депортувала жінку, як і багатьох українців, до Сибіру на важкі роботи. Нині ж через повномасштабне вторгнення Росії. 96-річна жителька Запорізької області вимушено евакуювалася з Оріхова, де прожила останні півстоліття. Своєю історією Стефанія Капровська поділилася із нашими кореспондентами. У цьому будинку 96-річна Стефанія Капровська прожила майже половину свого життя. Та російські окупанти перетворили її оселю на руїни. Да, шкода було їхати, я не хотіла їхати, ну а прийшлось. Жалко було, бо думаю, хто його знає, як воно буде, що воно буде. Думали на трошки, а воно бачите, наскільки прийшлося. Дуже довго. Син пані Стефанії Іван згадує, батьки будували цей дім на околицях Оріхова разом. Після смерті тата син став за господаря. Да, все своє дитинство я тут провів. Все було прекрасно, все було хорошо. Поки, я кажу, не приїхали нам допомагати, помогли оце. Ви бачили самі. Все робили, газ вів сам вже. Батька живого не було, все самі робили вже. Я кажу, навіть без батька, ну старалися робити, щоб воно все було. Рік тому через масовані ворожі обстріли родина була вимушена перебратися до Комишувахи. Невістка Наталія каже, мама Стефанія до останнього відмовлялася їхати. Не хотілося, але треба бомбили, треба було тікати у погріб. Тому що а тікати цілу ніч не будеш сидіти там, дожидатися, бо холодно теж в погрібі, як-не-як, а все одно холодно. Вилізем, тільки вилізли, а воно якраз і прилетіло. Це не перша війна, яку бачила пані Стефанія, і не перше вигнання з дому. Уродженку Львівської області в 20 років більшовики заарештували за допомогу ОУН. Дівчина розносила по хатах листівки. Вони 2 лютого заарештували. А 1 квітня вже відправили нас на Сибір. 10 років молода жінка з іншими ув'язненими українцями прокладала в тайзі Іркутську залізницю. Покати дерева повирізали, все робилося вручну. Де треба було підбурити, бурами вручну бурили, тачка, лопата і кайло. Оце була наша робота.
На каторзі пані Стефанія зустріла майбутнього чоловіка. З ним повернулася до рідної України у 1956 році. Каже, збудували хату, ростили сина, жили як всі. І дожила б удома, якби знову не війна і Росія не напала на Україну. Тоді, ну, війна була як. Пішли там танки, самоліти, полетіли. Ну, такого страховища, як зараз, такого не було. Якось переносилося все. І страшно, ну не так, як оце зараз. Що ти не знаєш, звідки воно летить і де воно летить. Та попри всі випробування, пані Стефанія вірить, невдовзі Україна переможе та повернеться до мирного життя. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Виявляють, обороняють та спостерігають. Майже щомісяця українські антидиверсійні групи разом із прикордонниками руйнують спробу ворога потрапити в глиб української території, зокрема й на кордоні РФ із Сумщиною, Чернігівщиною та Харківщиною. Як українські бійці протидіють російським диверсантам, бачив наш кореспондент Артем Деркачов. Аеророзвідник підіймає у небо дрон та помічає диверсійно-розвідувальну групу противника. Вона, за легендою, має непомітно проникнути в глиб українського кордону. Я знайшов противника. Зараз спостерігаю, що він буде далі робити. Коптер у режимі реального часу транслює зображення на ось цей великий екран. І ворожа група на ньому, як на ладоні. Орієнтовно 4 особи. Координати передані нашим загоном, які в даний момент готуються відпрацьовувати цю задачу. Якщо ми працюємо в даному районі, ми зарані відбиваємо собі орієнтири, щоб орієнтуватися. От по ним. Він мені доповідає приблизно, в яких орієнтирах знаходиться група і куди вона рухається. Далі я дивлюся з картинки і супроводжую вже її по координатам. Збирають інформацію та розраховують точні координати. Потім армійці роблять засідку. І щойно диверсанти підходять на потрібну дистанцію, їх атакують. Через кілька хвилин на допомогу піхоті під'їжджає броньована техніка. Відпрацьовують кожен момент і навіть взяття в полон ворога. Тренуємося для того, щоб потім легше було в бойовій обстановці, щоб кожен знав своє місце і що він повинен робити. До війська Олександр потрапив ще в перші дні Великої війни та вже не раз застосовував отримані знання на практиці. Бойова обстановка – це вже тут більш психологія, тому що на навчанні ти поводиш себе спокійно, ти знаєш, що тобі нічого не загрожує, не загрожує твоєму життю. А в бойовій обстановці зовсім все по-іншому. Коли у тебе свистять кули над головою, ти вже починаєш, як би вам сказати, природньо прижиматися ближче до землі. А якщо ще підключається їхня артилерія, то якоби так пересуватися, як, припустимо, на полігоні чи десь так в тилу, ти вже точно так не будеш. Каже, диверсійні групи росіян не можна недооцінювати. Це діють добре навчені люди. Це не так, як їх люблять називати чмобіки, тому що ворога не треба недооцінювати, тому що це дуже професійні люди, діють дуже розумно, дуже у них все злагоджено. І ми це беремо на рахунок, тому що з таким противником не треба розслаблятися. Військові кажуть, зазвичай до складу ворожих ДРГ входять офіцери ГРУ РФ. Тільки з початку цього року ворог встиг здійснити 5 спроб проникнути в глиб українського кордону. Станом на зараз ситуація стабільна і накопичення сил ворога у прикордонних районах з Україною не відмічається. Що ж до майбутнього, кожен військовий має бути готовим до зростання рівня військової загрози. Чим ми і займаємося під час нашої діяльності на всіх напрямках. Такі тренування антидиверсійних груп проводять щотижня. Адже, за словами військових, ворог робить щонайменше 10 спроб проникнути на українську територію. Артем Деркачов, Макс Масленіков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».
Машиністки, електрослюсарки, а тепер і гірничі майстрині. Півроку тому шахти «Павлоградвугілля» уперше почали набирати на підземні роботи жінок. Нині в копальнях працює понад 500 шахтарок. Виконують фізично неважку, але вкрай відповідальну роботу. Наша кореспондентка Валерія Холодова спустилась на півкілометра під землю, щоб побачити, як працюють шахтарки. Ірина готується до початку зміни. Робота на шахті – це завжди підвищений ризик, тож бере все, що потрібно для безпеки. Це каска, респіратор, окуляри та спеціальний прилад для дихання. Звичайно, саморятівник на випадок аварійної ситуації. Задимлення, коли нема чим дихати. Тут такий мішочок, вставляється трубка в рота, і ми на протязі 2 годин можемо дихати. На збори Ірина витрачає не більше 3 хвилин. Далі рушає на дільницю, що на глибині 470 метрів. Туди шахтарів доправляє підйомник. Вже під землею треба проїхати тунелем за 20 хвилин у вагонетці. Тут її називають каретою. І от шахтарка на робочому місці. Передусім Ірина перевіряє устаткування. Боїмось, працює канатна дорога. Жінка керує рудниковим транспортом та конвеєром. Канатна дорога, вона за допомогою таких вагонеток пересуває обладнання або під лаву, або наверх. А стрічковим конвеєром доставляється вугілля з під лави, де сам комбайн, і там видобувають вугілля. Ірина – переселенка з Авдіївки. Там до повномасштабної війни працювала на коксохімічному заводі. Що таке вугілля знає. Як почули, що шахти біля Павлограда запрошують на роботу жінок, вирішила спробувати. Звичайно, жінка, напевно, не повинна бути в шахті, тому що повинна бути так мамою, коханою, там, тендітною, красивою. Але зараз такий час, що треба допомагати країні, чоловікам. На цій дільниці 5 жінок. Вони прийшли на місця чоловіків, які зараз на війні. Спершу, каже керівник дільниці, шахтарі з насторогою ставилися до колежанок та швидко звикли. Всі потоваришували, зараз немає такого – чоловік, жінка. Навпаки, навіть можна сказати, що чоловічий колектив став пом'якше. Знайшли спільну мову і дійсно далі продовжують працювати. Біля лави, місце, де безпосередньо видобувають вугілля, працює Ольга. Її завдання – обійти виробничі дільниці до 18 кілометрів щозміни та проконтролювати чистоту повітря. Від роботи Ольги залежить безпека всіх, хто працює під землею. Сама робота, вона не складна. Це контроль рудничної атмосфери датчиком переносним. Тому і робота по маршруту, по певним точкам. Не дуже гостинні умови, але це не страшно. Ольга з шахтарської родини. Сама колись працювала на копальні, але на поверхні. Тепер під землею. Я розумію, що якщо я можу зробити цю роботу зараз, то я її повинна зробити, тому що війна. Нині Ольга стажується за пілотним проєктом. Це перша у Павлоградвугіллі жінка, яку прийняли на посаду гірничого майстра. Робота, пояснює керівник дільниці, стресова та вимагає твердих рішень. Саме тому донині на таких посадах були тільки чоловіки. Чоловік з чоловіком більш знаходив спільну мову. Як то буде проходити при спілкуванні гірничого майстра з жінки ВТБ і гірничого майстра основних спеціальностей. Будемо дивитися подалі. Такого питання нікого немає, ми як перші. А от 22-річна Кристина – одна з наймолодших шахтарок. Доки працює на зміні, вдома її чекає 4-річний син. Влітку від підприємства вивчилася на підземного слюсаря. Спершу, згадує, боялася спускатися під землю. Та колеги-чоловіки підтримали і допомогли подолати страх. У мене працював тут брат. Зараз він боронить Україну. Вже 2 роки. Він знаходиться на передовій. За цього і пішов сюди працювати, щоб знати, як їм там трудно, як тут трудно дуже. Лише на цій копальні до підземних робіт залучені 122 жінки. Всього ж у шахтах Павлоградвугілля їх уже більше як 500. На фронт пішло понад 4000 шахтарів, тож підприємство відчуває гостру потребу в кадрах. Сьогодні, скажімо так, в шахті безліч напрямків, де може працювати жінка. Це здебільшого там розумова праця, або праця, яка пов'язана виключно з такими напрямками, як відповідальність, уважність, і цілоспрямованість. Відмовлятися від жіночої праці, кажуть, на підприємстві не будуть і після перемоги. Налаштовані продовжувати працювати і самі шахтарки.
Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Сигнали повітряної тривоги лунають в багатьох областях України, зокрема у Сумській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Запорізькій та Херсонській областях. Не нехтуйте заходами безпеки та не знімайте роботу наших ППО. Такі головні новини цього дня. Дякую вам за довіру, а нашим силам оборони – за захист і можливість працювати для вас. На сьогодні у мене все, проте не прощаюсь. Скажу вам до побачення, зустрінемося в наступних ефірах. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу. Команда телеканалу «Рада» працює для вас до 6 ранку. Наступні випуски новин проведе для вас Світлана Усенко.